Одеська опера. Перша її версія, зведена ще на початку 19 століття, на жаль, згоріла. Театр, яким ми його знаємо сьогодні, був збудований пізніше, у 1887 році за проєктом віденських архітекторів. Тоді у моді було необароко, тож над стилем для нової опери думали надовго. Фасад рясно усіяли скульптурними групами та сюжетами стародавньої міфології. Зала театру отримала унікальну акустику, яка дозволяє почути все, що відбувається на сцені, навіть шепіт. Де б ви не сиділи? У 2022 році споруда отримала оперний аналог «Оскара» в номінації «Кращий театр», а нещодавно стала частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наша історія ближче, ніж здається. Вона в архітектурі та культурі, вона і у твоєму закордонному паспорті.